Відбулося чергове засідання суду над обвинуваченим у вбивстві 27-річної Тетяни Підвашецької Андрієм Горбатюком. Нагадаємо, минулого разу справу вперше слухали по суті. Тоді з підсудним у зв'язку з його станом здоров'я спілкувалися через відеозв'язок із камери в СІЗО. Сьогодні ж обвинувачений був присутній у залі суду. Сторони розглядали ряд документів, які стосуються слідства. Для журналістів засідання завершилося, коли суд вирішив переглянути відослідчого експерименту. На цей час слухання зробили закритим, щоб відео не стало публі. Ічним і не могло вплинути до прикладу на свідків та на подальший розгляд справи. Наступне засідання суду над Андрієм Горбатюком відбудеться вже 27 грудня.